Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру приєднався Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Валерія, мої вітання. Доброго ранку. Ми з вами востаннє говорили кілька місяців тому, і я пам'ятаю, що наша розмова була про те, якою буде після війни Росія, і саме Росія, і чи варто якось нам в Україні зараз про це думати і пропонувати якісь свої сценарії для Заходу, тому що ми бачимо, що на Заході це прям дуже тривала дискусія, очевидно, там переживають, якою буде Росія, що буде з Росією, очевидно, через те, що Росія має ядерну зброю. І тут мені згадалося, що Володимир Зеленський на своїй останній прес-конференції, його, здається, запитали про те, чи думає він про Росію. Він сказав, що він не збирається зараз про це думати, не переживає за майбутнє росіян, ну, оскільки його задача думати за майбутнє українців. В принципі, не посперечаєшся із цим. Але, як ви думаєте, чи все-таки варто Києву, так само, як у Києві тримають план миру, план відбудови, пропонувати західним партнерам, ну, якийсь план реконструкції чи розвалу, ну, в цивільній якійсь формі Росії? Пані Власто, дійсно, нам не варто думати про майбутнє росіян, але нам треба думати про майбутнє українців. І тут треба зазначити одну важливу річ, яку сьогодні розуміють і українські, і західні політики. Має з'явитися картинка післявоєнного світу. Поки немає картинки післявоєнного світу, війна не може завершитися. Бо війна завершується тим, що впроваджується картинка, обумовлена переможцями. Переможець в цій війні вже намалювався. Це Україна і західні союзники України. Хоча не тільки західні, східні союзники України нам допомагають, чимало інших країн світу, наприклад, Австралія. Власне, ця спільна картинка майбутнього, вона на сьогоднішній день відсутня. Це означає, що війна буде продовжуватися аж до того, поки така картинка не намалюється, поки вона не буде узгоджена. Тут я хотів би нагадати нашим слухачам і слухачкам про Тегеран-43, навіть фільм колись такий був, про Ялту-45, про те, як ближче до завершення Другої світової війни провідні країни світу домовлялися про те, якою буде післявоєнна картинка світу. Ну, до речі, та картинка світу, яка тоді сталася, вона була не дуже хороша для українців, тому що Україна тоді не отримала шансу на незалежність. Але, з іншого боку, Україна тоді стала однією із засновниць Організації Об'єднаних Націй, наприклад, що є непогано і сприяло в подальшому, вже після утворення Незалежної України, її міжнародного визнання. Отже, якою буде післявоєнна картинка світу, цього ніхто поки що не знає, про це ніхто не говорить. І говорити про це треба, звичайно, не в інтересах росіян, а передусім в інтересах українців, в інтересах інших країн Європи, Америки і так далі. Тому що війна має завершитися. Це впливає не тільки на поточну допомогу Україні, а і на формування механізмів сталого миру і правосуддя, які є необхідними, вони є довгостроковими, над ними треба вже зараз працювати, і над ними вже зараз працюють українські і міжнародні фахівці. Поясню, коли війна завершиться українською перемогою, очевидно, з одного боку, потрібні будуть міжнародні механізми покарання воєнних злочинців і відшкодування завданих Україні збитків, а з іншого боку, потрібні будуть механізми сталого миру, такі як механізми деімперіалізації Росії, такі як механізми подолання російського впливу у західній політиці і в інформаційному просторі, такі як роззброєння Росії і зниження її статусу в міжнародних організаціях. Наприклад, Росія має унікальну ситуацію, вона єдиний член Організації Об'єднаних Націй, яка ніколи не вступала до Організації Об'єднаних Націй. Вона, по суті, незаконно з порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй привласнила місце Радянського Союзу не лише в самій ООН, а й в Раді безпеки ООН. І в ООН вона мусить вступити, як всі інші країни вступали, а в Раді безпеки це місце мусить бути звільнене, тому що очевидно, що Росія викреслила себе з поміж миролюбних держав, які, що є, в принципі, основою Організації Об'єднаних Націй. І от, власне, тут хотілося б кілька речей зазначити. По-перше, для того, щоб цей діалог розпочався, група українських представників громадянського суспільства, включаючи відомих істориків, філософів, дипломатів,
підготувала так званий маніфест Алого Миру. Він, я думаю, що хтось, можливо, просто з голосу зможе набрати sustainablepeace.org, а решта, я думаю, це про це дізнаються десь на сторінках якихось інших видань, чи просто через Google. Цей документ містить точку зору українського громадянського суспільства, принаймні великого колективу авторів і авторок, на те, яким має бути світ після війни. І це вже певне запрошення до діалогу. Як запрошення до діалогу української держави, так і запрошення до діалогу наших міжнародних партнерів. Це щось, документ уже якийсь можна обговорювати. А тепер, власне, перейдемо до того, що там в Росії відбувається і буде відбуватися. По-перше, розпад Росії жахає іноземних політиків не лише через безконтрольне розповсюдження ядерної зброї. Це, до речі, не є одна з найстрашніших речей, тому що вони розуміють, що ядерна зброя так чи інакше є захищеною, і вона так просто не потрапить, і її так просто не можна використати. Але все одно така загроза існує. Існує загроза, що замість одного божевільного Путіна будемо мати десяток божевільних лідерів з невідомими програмами. Але водночас існують і інші проблеми. Росія, наприклад, міжнародні партнери дуже бояться величезної кризи біженців, яка виникне через можливі територіальні конфлікти, етнічні чистки і всілякі інші негаразди, які виникнуть на російських теренах в процесі колапсу путінського режиму. А оскільки колапс путінського режиму так чи інакше є невідворотним, навіть якщо будуть закручувати гайки, все одно це означає, що хтось буде відповзати від Москви. Якщо будуть відкручувати гайки, як в часи Горбачова, то все дуже швидко розвалиться. І там, можливо, дійсно, ніхто не гарантує, що це буде так безкровно, без жодного пострілу, як воно сталося акуратно в 1991 році, завдяки передусім позиції України, яка дуже чітко наполягала на демонтажу Радянського Союзу без утворення якихось інших центрів федеративного утворення. Тобто ось ця картина сталого миру, про яку ви зараз говорите, про яку до якої варто долучитися, до створення якої варто долучитися в майбутньому країнам-переможцям, вона не може бути створена без урахування того, що буде з росіянами. 160 мільйонів, очевидно, ну вони не зникнуть самі по собі, і їм треба теж буде придумати, запропонувати якесь місце в цьому світі. Ви знаєте, відповідальність за росіян мають передусім нести росіяни. І тут хотілося би зазначити, що є чотири групи росіян, які мають картинку майбутнього. Перша я їх, якщо можна, проранжую відповідно до того, наскільки вони є союзниками чи ворогами України. Найбільшими ворогами України є не нинішні путінські еліти, як можна було би подумати, а так звані російські ліберали, російські псевдоліберали, які насправді є такими самими імперцями, вони просто мріють про те, щоб посісти місце Путіна. Український філософ Вахтан Кібеладзе назвав їх ворогами українського майбутнього, в той час як путінські еліти є ворогами українського теперішнього. Це є найбільші вороги України, тому що вони за збереження імперії, а імперія, як ми знаємо, завжди повертається для того, щоб розпочати наступну війну. І тут урок Першої і Другої Чеченської війни мусить бути вивчений Україною. До того ж, ці російські псевдоліберали, чому псевдо? Тому що перше питання до кожного ліберала звучить таким чином. Якщо ти слово ліберал, воно від слова свобода походить. Чи ти визнаєш принципи свободи, закріплені в статуті Організації Об'єднаних Націй? Зазвичай російський ліберал каже ні, і це означає, що він ліберал у лапках. Це означає, що... Так, Валерій. Ви знаєте, таких лібералів поки що я не знайшов. Тобто всі російські ліберали, вони насправді є імперці за свою ідеологію, просто хочуть посісти місце Путіна. Якимось чином? Ну, ніхто не знає, на якому білому танку чи білому коні вони приїдуть в Кремль. Друга за в цьому рейтингу будуть нинішні путінські еліти. Вони є моргії, як сказав Вахтан Кібеладзе, українського теперішнього. І вони є трошечки кращими ворогами, тому що серед них буде розкол. Очевидно, що по мірі того, як путінський режим буде колапсувати, серед них буде розкол, і будуть лідери, які впевнено поведуть свої регіони, національні республіки чи віддалені регіони до незалежності. Я не хочу сказати до демократії, але принаймні до пристойної міжнародної поведінки.
І так само, як свого часу в 1991 році чимало комуністичних лідерів стали лідерами нових незалежних держав і повели свої держави хто куди. Хто до європейської демократії, хто до азійського авторитаризму. Ми в Україні от нарешті за 30 років ходили колами і врешті прийшли до усвідомлення української незалежності, політичної нації і нашого європейського євроатлантичного вибору, за який ми, власне, сьогодні і платимо високу ціну, тому що Росія, колишня наша імперія, зовсім не збирається нам такий вибір надавати. Третє, за рейтингом, я б сказав, це російські радикали. Це ті люди, які не обманюють Захід розмовами про демократію, про можливість демократії в Росії. Ну, яка в Росії може бути демократія, коли її там ніколи не було більше, ніж кілька місяців, коли там зруйновані політичні партії, не існує громадянське суспільство, відсутні громадські організації, відсутні вільні медіа. Місяців, наприклад, дипломат Володимир Огриско, він каже, що в Росії, в принципі, ніколи не було демократії століттями. Які ж тут місяці? Ну, ви знаєте, я б сказав, що від 1991 року, від появи, від розпаду Радянського Союзу до розстрілу парламенту в 93-му році, можна сказати, що якась форма демократії в Росії була. Але очевидно, що після розстрілу парламенту можна поставити крапку в історії російської демократії, сучасній Російській Федерації. Отже, так чи інакше, російські радикали, вони не роблять з того ілюзій, не обманюють Захід розмовами про демократію, а конкретно кажуть, що гвинтівка породжує владу, це цитата Мао Цзедуна, і планують взяти владу в Росії, якимось чином в неї далі розпоряджатися, але повалити путінський режим. Я би сказав, що це не наші ситуативні союзники. Вони так само вороги путінського режиму, як і ми, але наші з ними шляхи потім розійдуться. Ну і нарешті наші постійні союзники, наші вірні союзники – це лідери, це національно-визвольні рухи. Національно-визвольні рухи пригноблених народів Російської імперії. І так само, я би сказав, регіоналістські рухи тих колонізованих територій, які хотіли би бути незалежними. Ну, наприклад, Сибір чи Урал, чи дуже відома всім про політичний проект, який називається «Інгрія». Про це вже співав Оксюморон, про це вже навіть розказала Масяня. Тобто це вже війшло в масову культуру, і сьогодні десятки мільйонів людей обізнані, що таке Індрія. Сьогодні навіть я тут хочу зупинитися, тому що насправді ось ці лідери національних рухів, які переважно проживають за межами Росії, вони ж часто збираються. Ось цей форум свободних народів в Росії, це вони організовують з їхньої легкої руки в інтернеті зараз запущене голосування. Воно, до речі, до завтрашнього дня триває, про те, де росіян запитують, чи готові ви проголосувати за незалежність Кубані, Інгрії, Уралу, Сибіру і так далі. Тобто, ну, це не буде мати це голосування ніякої юридичної сили, але певний сигнал російське суспільство отримає. І ось тут у мене дуже важливе до вас викристалізувалося питання. Дивіться, от нещодавно Путін заявив про те, що, мовляв, що російський народ, Захід хоче розвалити, якщо йому це вдасться, то він створить там якийсь контроль над осколками цього народу і не збережеться російський етнос, будуть московити уральці і так далі, і так далі. І знаєте, зараз насправді дуже важко об'єднати росіян довкола ідеї війни. Російській владі дуже важко пояснити, що росіяни роблять в Україні. А ось тут з'являється така чітка ідея від національних російських лідерів розвалити Росію. Голосування онлайн, вигуки. Окремі українські політики теж це підтримують. Його навіть депутати кажуть, якщо голосування ось це набере більшість, скаже так, то навіть Верховна Рада готова проголосувати за незалежність Інгрії, визнати незалежність Інгрії. Це теж буде символічний крок. Але це не, чи не допомагає це Путіну викристалізувати мотивацію війни в росіян? Ви знаєте, найкраще, що можна сказати, найкращий індикатор того, чи є у росіян мотивація йти на війну, це результати добровільної мобілізації. Ви знаєте, що в Росії була примусова мобілізація. Примусову мобілізацію багато місяців Путін не хотів робити. Вона стала необхідною тільки тоді, коли стало зрозуміло, що жодні інструменти мобілізації добровільної, ані заклики про священну війну, ані розповіді про нацистів, ані спроба опустити мобілізацію на рівень регіонів, доручивши губернаторам і главам республік
створювати батальйони. Все це не спрацювало. І тоді просто почали хапати людей і засилати їх, ми знаємо далі куди, що з ними далі відбувається. Нещодавні соціологічні дослідження в Росії показують, що таких от абсолютно затятих путіністів десь приблизно 12%. Водночас противники війни десь приблизно 7%. Всі решта, тобто 80% людей, це такий собі глибинний народ. От що йому скажуть, то він і буде робити. Скажуть іти на війну, буде похмуро йти на війну і повертатися у мішках, у пакетах. Скажуть, тримати імперію разом, буде тримати разом. Скажуть розібрати на частини, розбере на частини. Ті російські соціологи, які зберігають наукову професійну чесність, вони зараз формулюють приблизно таким чином результати своїх фокус-груп стосовно цього глибинного народу. Цитую, народ трошечки розгублений і шукає, і чекає, коли йому оголосять, хто наступний імператор. Тобто це люди, яким, от що телебачення скаже, в той вони і будуть вірити. Причому вірити не критично, як ви знаєте, критичне мислення в Росії давно загублене, і можна одночасно вірити в те, що українці і росіяни один народ, і водночас вірити в те, що українці винайшли біологічну зброю, яка діє тільки на росіян. І тут немає між цим логічного суперечності, між цими двома твердженнями вони не бачать. Добре, тоді ще одне питання. Ви сказали, що ви перерахували російське суспільство на певні прошарки і назвали, хто абсолютний ворог може бути для України і хто союзник. Ви кажете, що союзники – це лідери національних рухів. А уявімо собі, що сьогодні війна завершується і починається якийсь певний демонтаж Росії, природньо чи неприродньо, всередині Росії, і доводиться комусь очолити Росію за підтримки Заходу чи так. Як ви думаєте, чи Захід, Вашингтон, чи в якихось інших столицях віддали би перевагу підтримати національних російських лідерів, які перебувають за межами Росії? Чи все-таки краще б вони віддали перевагу там тому самому Ходорковському, Каспарову та іншим російським лібералам, яких ви називаєте ворогами України? От, власне, ми повертаємося до Заходу. Отже, Захід боїться передусім ядерної зброї, безконтрольного її поширення. Друге, Захід боїться масштабної кризи біженців, про яку я вже сказав. То все реально може бути десятки мільйонів людей, якщо там почнеться таке, як в Югославії. Але ми пам'ятаємо, що в Югославії все було дуже по-різному. Від невеличкої, від порівняно невеличких партизанських чи військових зіткнень в Словенії і Північній Македонії до тривалої кривавої війни з етнічними чистками в Боснії і Герцеговині і зіткнень між військами Сербії і Хорватії. Тобто дуже по-різному все було. І так само і в нинішній Росії може бути дуже по-різному. Третє, чого боїться Захід. Захід дуже боїться того, що при колапсі російської системи, по суті, вся Росія стає сателітом Китаю. Всі російські багатства потрапляють в руки Китаю, як один великий трофей. І це означає надмірне посилення Китаю. Якщо Європа більше боїться, скажімо, кризи біженців, тому що вона загрожуватиме передусім Європі, то Америка, звичайно, боїться надмірного посилення Китаю, якого вважає своїм супротивником, не ворогом, супротивником номер один. Отже, яке рішення ухвалять західні політичні еліти? З того, що ми знаємо на сьогоднішній день, у них поки що картинки немає. Вони розуміють, що картинка демократизації майбутньої Росії не дуже адекватна, і зараз займаються виробленням наступної картинки. Ми можемо здогадуватися про цю картинку з праць кількох аналітичних центрів, які працюють по Росії. І ми бачимо, що ці аналітичні центри вже перейшли від статей, в стилі «А може бути так, що Росія розвалиться?» до статей в стилі, яким називається англійською «policy paper». Тобто, що треба робити? Ці статті, це виглядає приблизно таким чином. Американські виробники політики, політикотворці мусять зробити перше, друге, третє, четверте для того, щоб убезпечити інтереси Америки. Тут я передусім кажу про Америку, тому що Європа, очевидно, відстає від Сполучених Штатів
у виробленні цієї політики стосовно майбутнього. І тут хотів би скористатися тим, що у нас все ж таки не тільки радіо, а й трошечки є канал відео, і показати книжку, яка нещодавно вийшла. Це книжка Януша Бугайського, яка називається «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії». Ну, я б такий жорсткий переклад не робив. Скоріше йдеться тут про демонтаж Росії. Книжка Януша Бугайського, одного з провідних американських аналітиків у сфері дослідження Росії і російських регіонів, яка була видана завдяки підтримці Уляни Супрун. Я думаю, наші слухачі-слухачки знають, хто це. Це, до речі, на основі його статей, які багато публікувалися, ми їх вивчали протягом попередніх місяців і років. І що там в книжці? Це така енциклопедія вразливостей Росії і того, що може статися в тих або інших російських регіонах після того, як російський центральний режим послабне, а він послабиться, а він послабляється. Отже, так чи інакше, ми спостерігаємо, що Захід зараз продовжує готуватися до вироблення, бо виробляє свою політику стосовно майбутнього Росії і постросійського світу. І тут я повертаюся до України. Нам дуже важливо мати голос у цій дискусії. Нам дуже важливо, щоб Україна сказала, яка точка зору України. І, до речі, європейські наші партнери дуже цінують, що скаже Україна, і розуміють, що поки Україна не сказала свого слова, напевно, що картинка післявоєнного світу не може скластися, тому що очевидно, що будь-яка пропозиція, яку не прийме українське суспільство, українська держава, не може бути реалізована. Пане Пекар, а хто це має цим займатися має в Україні? Мають соціологи працювати, запитувати в українського суспільства? Має якесь окреме міністерство займатися? Має бути створена ще одна група Єрмака Макфола, умовно кажучи, яка одна займається миром, а інша буде займатися вибудовуванням картинки, як буде виглядати демонтаж Росії? Хто це має робити в Україні і продукувати ці ідеї? Я би сказав, що це не соціологія, яка займається дослідженням того, що люди вже думають, а це все-таки візіонерський процес, який ґрунтований на баченні того, як може скластися ситуація в майбутньому, на аналізі сценаріїв розвитку ситуації в Росії, світі і так далі. І от, власне, маніфест сталого миру, про який я говорю, написаний, під ним підписалося десь близько 70 з гаком відомих українців, фахівців в різних гуманітарних, військових, дипломатичних і політичних сферах. Це і є, власне, наш внесок в цей діалог. Ну, а далі у нас є Конституція, і вона визначає, хто і як виробляє стратегічну політику в Україні стосовно таких великих масштабних питань. Очевидно, що це передусім президент України, Рада національної безпеки і оборони. Далі така стратегія спускається міністерством. Міністерства так чи інакше її реалізовують. Парламент в своїй діяльності, очевидно, має так само послуговуватися цією стратегією, тому що парламент, ми знаємо, готовий в Україні визнати незалежність будь-якої державного утворення на теренах Росії, яке буде здаватися життєздатним. Для того існує міжфракційне депутатське об'єднання, яке називається «За демонтаж і деколонізацію Російської імперії». Власне, все це мусить робитися в рамках однієї якоїсь політики. От я буквально на річницю початку вторгнення написав статтю, в якій закликав українську державу і її політичне керівництво розглянути і ухвалити якусь стратегію по Росії, тому що цього вже чекають наші західні партнери, тому що цього чекають наші союзники всередині Росії, які допоможуть Росію розвалити. І зараз я хотів би закінчити тим, а чому Росію потрібно розвалити. Справа в тому, що нам потрібно, як ми знаємо, не мир, а перемога. Всі українці, якщо їх спитати, вам скажуть, що нам потрібен не мир, а перемога. А що ж таке перемога? На це відповідає один з найбільших теоретиків стратегії 20-го століття, сер Безел Лідлгард. Він каже, перемога – це мир кращий за попередній. І це дає нам відповідь на те, що таке українська перемога. Якщо ми повернемося на кордон 91-го року, міжнародно визнані, якщо останній російський солдат буде викинутий звитяжними збройними силами України за український кордон, це не мир краще за попередній, це мир такий самий, як попередній. Ми повертаємося в ту саму точку, залишається Путін або його наступник, Путін 2.0, залишається ФСБ, армія, генералітет,
секретні служби, військово-промисловий комплекс, отруйне телебачення і величезна кількість глибинного російського народу отруйним телебаченням. І це означає, що імперія повернеться. Отже, перемога – це мир краще за попередній, а мир краще за попередній – це коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. Нам потрібен стан, коли Росія більше ніколи не загрожує Україні, а для того треба лише одну річ. Шлях лише один. Росія мусить припинити існування як імперія, вона мусить бути деколонізована відповідно до статутних документів, до Організації Об'єднаних Націй. До речі, тут є не тільки статутні документи, які проголошують право нації на самовизначення, а є і окремі декларації про надання свободи колонізованим країнам і народам, про права корінних народів і багато інших документів, які ухвалені Організацією Об'єднаних Націй. Все це працює в різних куточках світу, тільки не працювало досі для Росії. І тут дуже важливо, що Захід, як він не розумів Радянські Республіки в радянські часи, як Захід не розумів, що таке Україна, що таке Білорусь, що таке Грузія, Вірменія, Естонія, так і зараз Захід концентрується на Москві і не розуміє, що існує Татарстан, Башкортостан, Якутія. То, що існує Чечня, вже, слава Богу, вони знають. Але за те було заплачено великою чеченською кров'ю, щоб Захід поміняв свою точку зору. Існує багато національних республік і регіонів, які вважають себе колонізованими. Найкращий приклад – тут Сибір, який дуже сильно нагадує щось схоже на Канаду або Австралію, заселений нащадками каторжан і авантюристів, і так само прагне свободи. Ми будемо стежити за цим і онлайн-голосуванням, яке все ще триває за незалежність окремих російських регіонів. Завтра можна буде підвести підсумки. Це, безумовно, немає ніякого юридичної сили ніякої, але сигнал може бути потужний. Дякую вам дуже. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Ми говорили про ідеї демонтажу Росії. А далі у нас будуть новини, після чого я знову повернуся до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.